Всіх вітаємо, шановні друзі! Нарешті можемо оголосити, що завершуємо благодійний збір на дрон DJI Mavic 3 з додатковими комплектуючими для нашого бас гітариста Георгія, що зараз служить у лавах Збройних сил України. Спільними зусиллями волонтерської спільноти нашого гурту родичів та друзів Георгія вдалося назбирати повну суму. Частка ж, котру вдалося назбирати конкретно нашому гурту у цій сумі, складає 11 тисяч гривень. Скріншот перерахування цих грошей на картку Георгія можете зараз бачити на своїх екранах. Наразі дрон вже придбаний і знаходиться в дорозі до Георгія, тож незабаром після отримання самого дрону буде відеозвітність і від безпосередньо Георгія. Також ми хочемо щиро подякувати всім тим людям, хто брав участь у цьому зборі, хто допомагав грошима, хто допомагав розповсюдити інформацію про цей збір. Дуже дякуємо за те, що ви не стали осторонь, за те, що ви допомогли нашому пасхітаристу, за те, що ви допомагаєте Україні наблизитися до її перемоги, оскільки саме в такій єдності ми досягнемо перемоги над нашим ворогом. Слава Україні!